Я хочу сказати для наших гостей, що сьогодні до нас прийшли, що у нас свято проводиться в формі корпоратива. Постійні користувачі вже це знають. Ну, раз ми сьогодні зібралися з нагоди свята Міжнародного жіночого дня 8 березня, я хочу привітати усіх вас з цим днем, побажати вам здоров'я, приємних подій, радісних зустрічей, гарного настрою і щоб у вас емоції були більше, ніж після Нового року корпоративу. Також хочу вручити лист подяки майстриням гуртка «Рукоділля» за активну участь та вагомий внесок у розвиток Центру соціальної активності, за вміння, кропітку працю, розуміння, творчість та з нагоди Міжнародного жіночого дня 8 березня. Передаю слово голові ветеранської організації Літвіну Володимиру Григоровичу. Добрий день, шановні. То дозвольте мені від імені ветеранської організації, наших чоловіків, поздоровити вас з Міжнародним жіночим днем 8 марта. То побажати вам здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я, добра, всіляких успіхів, мирного неба, щоб ви були такі красиві, гарні, завжди такі, щоб були як сьогодні. Ми пережили з вами велике життя, можна сказати. Збудували прекрасну державу. Всі бачите нашу межівщину. Це творіння рук, особливо жіночих рук, за що вам велика подяка. Ще хочу сказати, щоб ви були завжди усміхнені, щоб життя ставало все краще і краще. Хочеться, щоб на склоні літ все-таки ви почувствували до нас доброту, доброту, щоб ми були достатку, щоб була злагода. Всього вам самого-самого прекрасного і доброго. Будьте здорові! Білим стіном вся їзно.
прекрасна фізкультура і наші рукодільниці. Для вас виконання хору звучить про кума, який на кучу прийшов. Громче. Громче. Чепурилась, молока, цілий день провозилась.